Друзі, привіт! Ми прийшли сьогодні на пляж, закриваємо пляжний сезон 2019 року. Так, ось мої хлопчики вже залізли в воду. Любомир хоче ще й купатися, не знаю. Ніхто, бачите, пляж практично порожній. Ми, якщо чесно, не надіялися, що будемо купатися, але вирішили провести ці останні дні біля водички. Денис хлюпається в памперсі, навіть йому ще труси не встигла вдягти. Вже побіг. Любомир, ти що, будеш купатися? Ти будеш купатись, Любомир, да? Тато щось робить. Зараз щось дує тут. Тож ми купаємося. Сьогодні в нас кінець серпня. А точніше, яке це? 28-29? 29 серпня 2019 року. Як бачите, пляж пустий. Майже. Вода, мабуть... Чого ти кричиш? Холодна вода? Ну все, не заходь. Холодна вода. Я не можу. Денис вже і так накупався. Ми вирішили покупатися, поки що можна. Бо скоро літо закінчиться і все. Не можна буде купатися. Та купайся. Ну, Денисик вичудіє. Денисик. Ти привидь. Мене. Ні-ні. Буль-буль-буль, Денисик. Буль-буль-буль. В памперсі таки ходить. Памперс набрався води і тепер важкий. Денисик, куди побіг? Холодна водичка, так? Брррр, там що? Корабель там якийсь чи що? Чи катер? Брррр. Тисю, тисю. Буль-буль-буль. Ти вже плаваєш. Ти вже і так плаваєш. Ходиш просто? Ясно. Виходь назад, поки я зараз зайду теж. Денисик, ти куди? Буй-буй-буй! Дідька! Тут ще рибаки ловлять рибку. Які тут краєвиди класні у нас. Природка так, Дніпро. І там рибаки ловлять рибку. На морі. Тоді тут трохи голодні, але ми в червні набулися на Дніпрі. А в цьому місяці ми були радості. Бачиш, водності? Тебе не чути, якщо що. Але ми були в цьому місяці в аквапарк. Так, друзі, зараз ми будемо робити невеличкий пікнічок. Ми там вже частинку скупилися, там вже пакет лежить. Зараз будемо діставати, будемо потім смажити сосиски. Поки діти граються, тому вирішили трошки відпочити з татом. Класно, така погода, просто супер. Трошки почали люди сходяться, дивіться, летить ворона. Клас. Ого, який багато. Класно. Ну що, давайте подивимося, що тут у нас є цікавого. Так, палички дітям. Так, ми брали сосиски з собою. Так, зелень. Якщо ми беремо огірочки. Це обов'язково. Ми там ще язик взяли. Так, хлібчик, все, у нас там все з собою є. Ось такий пакетик, там ми язик брали. Сосиски будемо потім смажити, зараз такий на легенький перекус. Ми купили, ось такий у нас буде стіл. Ми купили трохи хліб, смажених овочів. Нам вже треба овочі їсти. Ось так, ми зранку виходили, нічого не встигли приготувати такого. Ось такі у нас будуть овочі, готові вже. Люди там рибку ловлять, тут дуже багато риби прямо на зверху. Якщо вдасться нам зняти, прямо можливо вам знімемо, як риба плаває. Так, що у нас тут ще сосиски лежать.
живчик, сирники. Так, ну все, будемо готувати стіл. Що ж, друзі, ми зараз тут у нас стіл пікніковий такий прикольний. Міні-столик. Ми ще тільки починаємо. Будемо ще щось сьогодні смажити на вогні, обов'язково, я сподіваюся. Візьму. Робить бутерброд мамулька з руколою. Так, тобі дивися, який язик тут. Любчик, ти куди? Мочу взяти. А, мочу. На, тато, тобі язик і зелень, рукола, базилік, це ми так дуже любимо. Клас. Побільше. Зараз, а ще є кетчуп, якщо хочеш, на тобі сюди. О, покажи свого крупнопланну свого цього жирафіка. О, він вже в мене старенький жирафік. Не... Так, а де Денисик? Денисик, ти де? Ой, гірочки, Денисик. Ти є? Окей. Там нравиться. На. А ще овочі ми купили, дуже смачні. Тошковані. Бачиш, тато? Ну ще раз, буде на мамульку летіть, дивись, камеру. Хочу, скажи ти тільки що робив. Розкажи, що ти дрова тільки що носив. Давай, розкажи, будемо що дрова. Дрова. Немає мікрофона. Дрова. Мікрофона немає, ось ми на збирали дрова. Що ти стоїш тут? Голосно кажи, якщо немає мікрофона. Любчико, розкажи, йди сюди, розкажи так голосно. Дрова! Що дрова? Піди. Дрова ми збирали. Так, щоб що робити? Шашлик. Сосиски, шашликів. Так, сосиски будемо смажити на дрова. Крім шашликів. Так, а Денис, а де Денисик? Денисик там. Бачу. Денис там. Цього там не бачу, де він? Він там. А, он він. Ой, я бачу. А ти тут дивишся. Ти далеко пішов? Ми далеко. Маємо зараз забаюкати Денисика, але щось ніяк не виходить. Все, пішли. Так, у нас вже готові сосиски. Покажи свою сосиску. Ось такі у нас, яка у нас вилочка. Смачна? Угу. Так, тобто Павла. Як? Чекай, серветку треба. У наші сосиски. Покажи, Галя. Не покажу, яку я їм сосиску. Яка смачна. Видно? А ти почистив? Тебе, вона вже не так гарно виглядає. Ось наші сосиски отак виглядають. Не дуже гарно. Не дуже гарно. Зелена ж, це любомирова сосиска. Ми на пляжу. Так, нарешті ми посмажили сосиски. Денис, як наш заснув, там спить. Там колясочка спить. Ми казали, що ми на пляжу. Так, ми на пляжу. Трошки тінь. Так, то, ну що, я буду далі їсти сосиски. Ви бачили, так? Підписники. Угу, так, вже бачили. Все, тато, давай. І хліб посмак.